Сесія Тернопільської міської ради розпочалася з нагородження тернополян премією Володимира Лучаківського. Серед нагороджених – засновник мистецького фестивалю «ЇФ» Тернополі Юрій Мативощук. Він отримав диплом переможця премії та грошовий сертифікат – 10 тисяч гривень. Це відзнака для мене безпосередньо дуже приємно її отримати саме премію Володимира Лучаковського, тому що саме він був основоположником тих культурно-мистецьких змін, зокрема також і в діяльності Мінщанського братства на початку ХХ століття. Начальник міського управління культури Олександр Смик розповів, що це за премія та кого ще нагородили цьогоріч. Ця премія присвячена першому українському міському голові міста Тернополя, який, власне, було пов'язано всі зміни в мережі, судово-виконавчій владі, містобудуванні. Цього року нагородили Юрія Мативощука, член Національної спілки письменників України, Марію Бабюк, директора Галицького коледжу, і Тараса Ковальчука, директора туристичного центру.